Незабаром серед великих міст України вперше відбудеться конкурс на титул культурної столиці. Його ініціював Український культурний фонд. До боротьби вже мають намір долучитися Одеса, Маріуполь і Київ. Дніпро також буде виборювати почесний статус. Міський голова особисто підпише заявку на участь у цій грантовій програмі. До речі, про гранти, окрім титулу, яке місто-переможець носитиме протягом 2020 року, воно отримає 25 мільйонів гривень на розвиток культури. З цього приводу 13 грудня відбулася зустріч, де керівники великих культурних проєктів та інституцій обговорювали концепт майбутньої заявки. Запросили близько сотні відомих дніпровських діячів культури порадитися та запропонувати співпрацю. Результати конкурсу будуть відомі 1 квітня наступного року. З того ж моменту в місті, яке носитиме титул культурної столиці України, стартуватиме грантова програма. Проте важливіше навіть не самі кошти, як цей статус, вважають учасники дискусії. Адже Дніпро на нього заслуговує і має шанси перемогти. Наше місто вже багато років крокує до цього звання. Да, в нас існує вже декілька років програма «Культурна столиця». Є нові перетворення, є нові досягнення. І ми розуміємо, що додатковий поштовх, який може надати цей грант, він зможе кардинально перетворити місто на комфортне, сучасне, культурне і стати справжньою культурною столицею. У кожного міста є свої фішки. Я вірю, що у Дніпра їх, окажеться, достатньо, щоб завоювати цей статус. Ну, все-таки Дніпро за останні роки, він, ну, в цьому плані набрав скорость, він дійсно створив ряд, ну, совершенно унікальних подій, которые уже звучат не только в нашем городе, но и в Украине, и даже известны о них за рубежом.